Всім привіт! Вітаю на каналі. Просто чудесно лежати, дивитись на оце вічне небо, вічні Карпати і знахідки, які зберігаються на землі, але відповідно вони зберігаються не вічно, а якийсь проміжок часу. Одні довше, одні менше, але все рівно, якщо їх шукати, то знахідки дуже і дуже цікаві. Одну з таких у старому закинутому саду, колгоспному, радянському, я і знайшов. Це монетка в хорошій патині з чудесним відбитком. І представляє вона собою якийсь тризуб. 10 копійок українських. Хороші, чудесні зелені патині. 10 копійок якогось там року. 1994 року. Ну, якщо з 94-го року вона тут, то вона вже 25 років в землі пролежала. Честь і хвала їй такій знахідці. Йдемо далі. Цими старими дорогами зараз легко ходити, поза якщо трави, папороті, знахідки є, знахідки буду показувати. Пройшов метрів 25-30 з тої сторони. Йду з тою ж такою старою дорогою і маю знову знахідку. Не тут. Ось, як вона впечаталась. Опа. Знову монетка. Що? Білки і протеїни. Будеш хрущем, лазь туди в землю. Знову наші ріднесенькі. 10 копійок. І знову 1994 рік. Повертаємо вас до життя. Знахідку в карман. І йдемо далі. Пройшовши буквально цією дорогою старовинною, знайшов ось таку річ. Думав спочатку щось кругле цікаве, але не знаю, попадається час від часу. Ну, одну хвилинку виб'ю звідти глину. Ось паночку теж крибав, як зміг. Така ось річ вийшла в такому ось котловані. Не знаю, що воно таке. Бачу, що різьба. І думаю, що в нас є таке поводдя, газ для коней. Так би мовити, яким підганяють коней, корбач. По-нашому, по-закарпатськи. І воно могло бути на цій палці знизу прикручуватись, щоб не дряпало руки. А може ще десь на карніз якийсь в кінці на трубку. Або ще щось. Це мої варіанти. Тепер хочу почути ваші. Йдемо далі. Дуже багато шмордяка попадається. Дуже, причому дуже багато. Але ж між шмордяком попадаються хороші знахідки. Одну з них хочу вам продемонструвати. Терчить ребром. Монеточка. З відбитком. П'ять копійок. Радянські монети 1961 року. Реформені 5 копійок. Добре, знахідки є. Чим чекаємо туди далі і шукаємо, дивимося, що буде. На ось такому розгалудженні якась чи знизу вверх, чи зверху вниз йде доріжка. Не знаю, напевно,
Ну але не звірі її такі вичимчикували. Напевно, люди сюди все-таки бігають. Але куди бігають? Кругом ліси. Щоб ви розуміли, ліси. Єдине, хто тут орудить, це вівчарі в цьому садові. І лісоруби, які ходять, рубають ліс. Не знаю, звісно, не знаю, що воно давно, можливо, використовував дану дорогу. Але ось таку вже чудесну знахідку маю. Тримав в руках, просукував, не міг відкопати в котловані. На штик лопату. І засадив такий чудесний хрестик, засадив лопатою. Чим він чудесний? Та, по-перше, він срібний. А по-друге, я ще не маю такого хрестика трансформера. З нього, з даного хрестика, знімається Ісусик. А знаєте, чому я це знаю? Тому що зараз одну хвилинку покажу, як я його знайшов. Точніше, витягнув з землі. Ось таким чином, в одну дирку, я знайшов дане розп'яття, даний хрестик. Таким чином. Він там на дирки, на закльопки. Оце знахідка. Такого я ще не маю. Круто. Сьогодні стара дорога у цьому саді порадувала. Знахідки є. Шмуртяка повні кармани. Повні. Пулі. Проволока. Ще яка шмурдятина. Ну, одним словом, дуже багато. І між ними попадаються ось такі чудесні, просто чудесні знахідки. О, приємно ходити, коли є знахідки. Йдемо далі. Під такою ось чудесною старою яблунею маю, думаю, також стару, не менш молоду, ніж та яблуня, знахідку. Гільзач. В ньому, на перший погляд, нічого дивного. Але ось, може навіть я його засадив лопати, а може час. Гільзач з пулею свинцевою, яка ось як об'їдена. Складається враження, що це свинець. Що воно таке? Свинець, напевно. Їли хробаки. Зараз одну хвилинку покажу, скільки тут гільзачів попадає цієї пулі. Одну хвилинку. Ось патрон з гільзи, який ми щойно знайшли. А ось куча його побратимів. Є ще, але всі не відтягував. Гільзачі і пулі свинцеві. Ось такі ось знахідки у нас попадаються по війні. Протирав, пробував. Нічого не бачу. Треба, напевно, більш детально мити і дивитися. Але це якоби не дуже цікаві знахідки для мене, тому що по війні я невеликий любитель копати. Ось які в мене Карпати. Золота осінь наступила. Ми з Асією блукаємо по таких ось пейзажних, чудесних місцях. Йдемо далі, знахідки будуть, обов'язково вам покажу. Зійшов трохи з дороги, в сторонку під дерева пішов і під одним з таких дерев маю ось знахідку, монітосик. Я ще не виймав. Ось. Ось залипша, ось монетка. Та-дан-тан-тан, знаєте, що це таке? І я не знаю.
Одну хвилинку спробую якось протерти і вам продемонструвати дану монетку. Зараз подивимося, що з неї вийде. Дуже швидко сохне дана монетка. Я побачив, що воно таке. Зараз спробую вам продемонструвати. Ось, якось так. Це у нас 2 філлери. Чистити її не буду. 1800. Більш детально чистити її не буду, поза як можу її робити. І ось австро-угорська курка. Проглядається орел. Дуже в хорошому стані дана монетка, якій більше 100 років. Це приємно радує. Хороша знахідка. У мене ще є десь годинка часу, десь 2 я вже ходжу. І зараз побігаю знову тут, по цьому бережкові, подивлюся. Якщо знахідки будуть, обов'язково вам продемонструю. Якщо ні, то за декілька хвилин, думаю, я вам покажу огляд даних знахідок сьогоднішніх. Добре, чекаємо. Знову ось ці кучуки з старого саду. Знахідки мене не відпускають. Одним з таких ось останніх сигналів про майоріла. Блін, я не знаю розбирати. Зараз зайду в холодок. Чи не розбирати. Попалась дуже стара-престара зажигалка. Я підозрюю, що це зажигалка. А може і ні. Одну хвилинку. Ех, як не хочеться її ламати. Ой-ой-ой-ой-ой. Час її не пожалів, вона розсипається. Хороший візерунок. Напевно, я її не буду розбирати. Якщо буде щось цікаве, то включу і покажу. Якщо ні, то залишимо в такому стані, не будемо її руйнувати повністю. Зариваємо за собою ямку і йдемо далі. Думав вже не включатись, але маю знахідки. Ось. Це старий-престарий австрійський гудзик, чи то німецький. Знаєте чому? Вм'ятий. Тут повинна бути якась надпись. Зазвичай на всіх є. І 4 дирки. Ось. Це дуже старі гудзики. І хто хоче, може подивитись по каталогу. Старі австрійські чи то німецькі. Ось. На 4 дирки. Такий гудзик. Ямку за собою зариваємо. Але і це ще не все. Буквально 5 метрів далі знахідка. Знахідку ще не чіпав. Зараз обов'язково її продемонструю при вас. Якщо її знайду. Одну хвилинку. О, ребром. Ось. Монітосик. Також не чистив. Вирив в цій ямці. Ага. Ну що, 95-й рік. 25 копійок Україна. Давай, давай, давай. 95-й. Красава. Монетка, яка би вона не була. 92-й рік. Ну, близько. Наступного разу точно пощастить. Добре, зариваємо за собою ямку. Одну хвилинку і обов'язково йдемо зробити огляд наших знахідок.
Красиво полетів вільно, немов птаха. Ледь його зловив далеко, далеко, далеко. Ех, природжені повзати, літати не будуть. Знахідку маю, не повірите. Ось така знахідка. І біля неї, це вже точно остання, біля неї зробимо огляд. Перерив всю ямку, важко було її знайти. І зариваємо ось такий ось монітосик. Красивий, не чистив. Зараз одну хвилинку йдемо в тіньок і покажу, що воно таке. Цікаво, що за літаки літають там. Якісь аероплани. І так, це у нас радянська п'ятнашка. 1961 рік. Тож у нас сьогодні дві монетки 1961 року. Це 5 копійок і 15 копійок. Напевно, її ще можна буде врятувати стан. Тож, ось сьогоднішній наш похід вдався. Маємо кучу знахідок. Порадував хрестик. Срібне розп'яття, яке розкладається. Два, 4, 6 монеток. Стара австро-венгерська пуговиця, гудзик. Не менш юна зажигалка, запальничка, пулі і шмурдятини. Весь шмурдяк, звісно, я не брав, позаяк, не то що на лопаті, а на п'ятакові цьому місця б не вистачило для нього. Ну і не цікавить шмурдяк і різні знахідки. Це так беру, щоб показати вам. Сьогоднішній коп в нас однозначно вдався. Тож залишаємось на каналі, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо і відповідно критикуємо своїми діями. Ви заохочуєте до наступних пошуків пригод. Всім успіху, всім на все добре, до наступних зустрічей.